Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Сьогодні ми розберемося з вами з дуже цікавим знаком зодіаку, а саме риби, якою ж енергетикою вони володіють. Народжених під знаком риб можна назвати м'якотілими, чуйними, але насправді це люди, які роблять світ більш духовним, яскравим, світлим, веселим, життєрадісним. І серед них найбільше емпатів, мрійників, романтиків. Вони люблять все, хоча б трішечки перебільшувати, але легко адаптуються зате до різних змін і діляться своїми досягненнями та талантами з навколишніми людьми. Риби харизматичні, чуттєві, їхня енергетика нестабільна, непередбачувана. У них все або біле, або чорне. Вони то радіють і сяють, то впадають в депресію і відчай, проте дуже швидко відновлюються. Люди навіть дивуються, де ж вони беруть таку енергію та сили волі. Риби вміють маніпулювати людьми і вчасно сховатися у своєму вигаданому фантастичному світі. Вони трішечки безвідповідальні, коли ти в них найбільше маєш потреби, вони отак раз і зникли, їх немає. В найвідповідальніший момент. Риби, як ніхто інший, вміють виводити з себе людей. Але знаєте, без них світ стає прісним та позбавленим яскравих барв. У таких своїх нестандартних підходах до життя та спілкуванню з людьми риби все ж дуже легко знайдуть спільну точку пересічення та спільну мову з дівами, можливо, іще з козирогами. А от з близнюками гармонію знайти досить проблематично і, скоріше за все, таки й не вдасться. Риби – це творчі генії, люди-інтуїти, люблять висловлювати свої почуття через мистецтво. Це цілий всесвіт почуттів, глибокий, багатий, сповнений милосердя, мінливості і непересічної творчості. Риби володіють даром цілительства та екстрасенсорики, але не завжди її у собі розвивають. Часто мінливі, непередбачувані, відірвані від реального світу, трошки нерішучі, із залежностями. Вони такі, які є. Вони завжди все видають за ту монету, яку мають у кишені на даний момент. Риби відчувають все інтуїтивно раніше, ніж розуміють, а розуміють глибше і більше, ніж говорять. Якщо розкласти, так би мовити, риб по декадах, то отримаємо зовсім різних 3 типажі риб в одному морі. Риби, народжені в першу декаду з 19 по 28 лютого, це люди під покровительством Нептуна. Вони класичні представники знаку риб. Туман в голові та інтуїція, вони завжди щось перечувають, але не впевнені, що саме. Емпати, які щитують настрій оточуючих навіть по їхньому диханню. Настільки чуттєві, що можуть розплакатися від будь-яких дрібниць. Увесь час на емоційних гойдалках. Геть губляться в реальному світі. Проте чудово знаються на віщих снах, які дивляться кожної ночі, неначе серіали з продовженням. Риби першої декади кохають глибоко, жертовно, але майже завжди не того, кого потрібно. Спасають світ і людей в той час, коли самі тонуть. Вміють чарувати з водою, місяцем і дзеркалами. Отакі, трошки химерні, але дуже цікаві люди. Риби другої декади з 1 по 10 березня, на них має вплив Нептун і місяць. Це риби з 2 обличчями. То пухнастий котик, то містичний хижак. У них настрій змінюється по 7 разів на день, швидше навіть за погоду. Мають добре розвинену як інтуїцію, так і уяву. Вірять в знаки, долі, у випадкові співпадіння. Дуже легко ображаються, аж поки не забудуть, через що ж вони образились. Люблять романтично, красиво, а от як ображаються,
сваряться, то можуть тиждень мовчати, з надією, що партнер сам відчує, про все здогадається і попросить вибачення. Розуміються на лікувальній силі трав, вірять у силу оберегів, талісманів, амулетів і полюбляють ритуали із свічками та водою. Часто їхнім найбільшим і досить драматичним недоліком є різноманітні залежності, як то від алкоголю, від паління цигарок або ще чогось. А позбавитися цього вони не в силі через свою інфантильність, лінь, м'ягкотілість і безвідповідальність у поєднанні з слабкою силою волі та легкодумністю. А от риби третьої декади, народжені з 11 по 20 березня, на них має вплив Нептун і Марс. І це риби з характером. З вигляду ніжні, а от всередині із залізним стержнем. Вони вміють постояти за себе. Інтуїція та рішучість – небезпечне поєднання. Їх недолюблюють за те, що вони кажуть завжди правду і не завжди доречну, наприклад, привселюдно, в очі. І це може доходити навіть аж до конфлікту, але риби все одно продовжують відстоювати свою думку. Довготерпимі, але потім йдуть по-англійськи, хряпнувши дверима, не прощаючись і назавжди. Цей тип риб, якщо і люблять, то геройствують і доводять свою героїчність всюди і завжди, навіть у дрібницях. Але любов їхня мінлива і не дуже довготривала. Якщо зраджують, то зникають, неначе туман в полі. Все про все знають, але роблять вигляд, що не знають і навіть не здогадуються. А тепер розповім, які камені дружать з рибами, а не просто лежать в шкатулці. Спочатку по декадах. Для народжених з 19 по 28 лютого це аметист, акварин, аквамарин та флюорит, щоб не втопитись у власних почуттях та емоціях. Для другої декади з 1 по 10 березня це місячний камінь, адуляр, лабрадорит і перли. Камені для розвитку передбачення, тонкого відчуття і віщих снів. Для риб, народжених в третю декаду з 11 по 20 березня, це обсидіан, гранат і турмалін. Для сили, сміливості приймати власні рішення, для відповідальності і чіткості розуміння прийнятих рішень, аби окреслювати межі дозволеного іншим людям. Всі ці камені люблять воду, стихію знаку риб, тому і очищувати їх слід проточною водою та місячним світлом. Аметист – камінь-король для риб, що дає ясність в тому життєвому тумані, в якому так часто люблять сховатися або заплутатися риби. Аметист заспокоює бурю емоцій, захищає від енергоупирів, посилює інтуїцію. Це антизалежність для риб, яка робить їх тверезою навіть не тільки думки, але й душу. Носіть як перстень або як кулон, особливо під час повні, і коли тягне гульнути, як то кажуть, наповну. Аквамарин – це голос океану, камінь чистої води і правди. Дає захист в дорозі, при подорожах, життєвих перемінах, емоційну гармонію, спокій і допомагає чесно поговорити з самим собою, навіть якщо теми особливо болючі. Це камінь, що настроїть душу поговорити із своїм власником, справді по душам, аби розібратися, а що ж насправді відчуває господар аквамарину. Місячний камінь або адуляр, як зв'язок з місячними фазами, з циклами, з таємничими містичними знаннями та родовою пам'яттю. Лабрадорит – щит для риб емпатів, відбиває чужі емоції, дає зрозуміти власний настрій та бажання, почуття без стороннього тиску. Обсидіан – камінь правди, розсіює ілюзії, фантазії, ріже прив'язки, очищує потужно, і він не для слабких духом риб, а для справжніх хижаків і риб-воїнів, борців. Багатьом рибам особливо співзвучний турмалін.
Це камінь з характером, наче прикордонний митний контроль. Він має серйозну енергетику, буває всіх кольорів веселки і має складну структуру, що буквально вбирає в себе різні стихії, а особливо водну стихію. Він поглинає негатив як губка, заземляє, захищає риб-емпатів та відводить негатив. Також заземляє, стабілізує їхні емоції, відволікає енергоприв'язки, захищає від порчі з глазу, від заздрощів і від ворогів. Допомагає сказати «ні», а потім не шкодувати про це. З ним навіть токсичні люди стають розгубленими і забувають, що хотіли дорікнути, чи зачепити, чи якось боляче емоційно натиснути на риб. Тому турмалін найкраще носити в браслеті, де він буде захистом на весь день. А от на ніч треба зняти цей браслет, аби камінь зміг перезарядитися, і найкраще покласти його або в воду, або на підвіконня, аби потрапляло на турмалін світло місяця. Турмалін в кулоні теж непоганий захист серця і волі від енергоударів та упирів, теж енергетичних. Камінь як брелок, що носите в кишені, це прихований щит. Краще його носіть зліва, ближче до серця, він буде тримати під захистом все ваше біополе. Турмалін любить, коли його поважають, а не тільки просто використовують. Тому не забувайте його регулярно чистити водою, місячним світлом, а от у сіль не кладіть, вона турмаліну тільки нашкодить і не почистить камінь. Отож усі камені пов'язані якимось чином із водною стихією знаку риб. Тому очищати, звичайно, краще всього під місячним сяєм, вночі і у воді. У 2026 році бажаю всім рибам витримки, залізної сили волі, сили духу, збалансованих емоцій, рішучості та сміливості в прийнятті своїх важливих глобальних рішень. Рік буде непростим, дуже сповненим різноманітних емоцій, енергій, подій, але можна сказати, це і ключовий рік для того, аби взяти життя у власні руки та вийти із туману своїх фантазій, ілюзій і зрозуміти, що варто жити днем сьогоднішнім, а не постійно оглядатись в минуле, де ви зависли, або мріяти про таємниче майбутнє, яке ще десь там попереду. Тому живіть сьогоденням, тут і зараз. Творіть життя власними силами, власними руками і правильними думками та настроями. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.